Сьогодні у Мукачеві відбулася чергова звітня конференція адвокатів Закарпатської області. Захід відвідали адвокати з усього краю та запрошені гості. На порядку денному 8 питань, що стосувалися розвитку адвокатури Закарпаття. Сьогодні відбудеться чергова звітня конференція адвокатів Закарпатської області, на якій будуть розглянуті нагальні питання функціонування адвокатури Закарпатської області. Зокрема, буде заслухано звіти керівників адвокатури. Із задоволенням до конференції долучилися адвокати з Києва. Дуже приємно, що мене запросили на цю конференцію. Я хочу сказати, що та єдність, яку демонструють адвокати Закарпатської області, вона є для нас прикладом. У нас, на жаль, зараз в місті Києві. На заході всі запрошені заслухали звіти керівних органів адвокатури України від Закарпаття. Також обрали членів органів адвокатського самоврядування. Основне наше досягнення – це те, що ми єдині. Ми маємо консолідовану позицію. Безперечно, є особи, які не визнають нашу єдність, цілеспрямованість, бажання служити людям. Але очевидною для всієї адвокатури України є те, що адвокатура Закарпаття є в авангарді всіх процесів, які відбуваються в адвокатурі України. Орган самоврядування адвокатури Закарпаття – це рушійна сила, що стоїть на захисті прав та законних інтересів всього суспільства. Адвокатура Закарпаття має повагу в Офісі Президента. Чому? Тому що єдина адвокатура на Україні, яка провела форум, єдиним адвокатським корпусом виступила на підтримку президента в його намаганні реформувати правову систему, це адвокатура Закарпаття. Головне, що є важливим для адвокатів краю, розповідає Олексій Фазико, що вони єдині в своїх поглядах та позиціях. Організація демонструє високий професіоналізм та єдність. Питання піднімалися, які передбачені чинним профільним законодавством, звіти керівних органів, оцінка діяльності адвокатури. Адвокати Закарпаття заявили єдину позицію, що вони підтримують керівництво, підтримують адвокатури Закарпаття, підтримують керівництво адвокатури України, вважають роботу органів адвокатського самоврядування ефективною. Ми підтримуємо курс президента по реформуванню правової системи. Тобто ми єдині, консолідовані, сильні.